Пікап та волонтерський авто вантажать маскувальні сітки. Машина рушає сільськими дорогами, зупиняється біля будинку Валентини та Івана. Жінка приготувала для військових смаколики. Пиріжки із печінкою, з качиною, огірочки і помидорчики для наших хлопчиків. Дякуємо їм, що нас зачищають. Ми ні родного разу не пропускали, кожен раз допомагаємо. На Краматорськ, на Донецьк, на Херсон, де тільки треба, там і направляємо. Форд Рейнджер прямує далі. Ще кілька зупинок в лиманах і авто з волонтером вже у Лупаревому. Юрій Бишевець розповідає, що за пікап через годину отримують бійці 299-ї бригади. Це Форд Рейнджер 2008 рік, теж знову пригнана з Англії. Ціна її складає 6200 євро. Ми повністю розрахувалися з нею, закрили збір і сьогодні ми її передамо нашим козакам. Це 36-та машина, яку Юрій передає підрозділам Збройних сил України. Дійсно велика допомога від людей, які від наших громадян, які знаходяться за кордоном. Не всіх, але багато людей допомагає, і завдяки цьому ми маємо змогу збирати на такі автівки, і не тільки автівки, і реби, і дрони. Це ті люди, з якими я працював, це ті люди, які знають мене, і навіть ті, що не знають, але в нашому волонтерському руху «Все буде Україна». Я дуже вдячний цьому руху, тому що дуже велика вагома допомога для наших хлопців. Зустріч у полі з мобільною вогневою групою. Їжу з волонтерської машини перевантажують в пікап. Військовим передають документи на машину. Будемо використовувати для мобільна вогнева група у нас. Виїжджаємо, робимо по шахедам, по ракетам, виїжджаємо. Так, одна стоїть і це буде у нас друга для виїзду. Велике дякуємо за допомогу таку. Поки ми ще не знаємо, що це буде. Є і кулемети, є, так щось поставимо. Просто так не буде, щось поставимо. Наступна передача техніки військовим відрізнятиметься, говорить Юрій. В цьому місяці ми не плануємо купувати автівки. У нас був запит від однієї з наших бригад на Херсонський напрямок придбати човен для евакуації наших хлопців з островів. Ми знайшли через знайомих цей човен разом з двигуном, разом з лафетом. Він вже на ходу, все готове. Це шикарний варіант, який коштує 7,5 тисяч євро. І нам треба їх зараз зібрати. У нас початок вже є, ми оголосили збір і збираємо далі. Юрій говорить, що за місяць вдається в середньому зібрати до 10 тисяч євро на придбання техніки військовим та інших необхідних речей. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина.